Привіт! Для того, щоб мати сантиметрову точність позиціонування, потрібно мати декілька речей. Це смартфон Android з програмою геодезичною, RTK-приймач супутникових сигналів та RTK-поправки – платний сигнал. Зараз я покажу, як це все одне з іншим під'єднати, підключити, щоб мати сантиметрову точність позиціонування. По-перше, включаємо приймач RTK. Да? Блимає блакитний індикатор, це означає, що Bluetooth в стані очікування. Він очікує з'єднання з смартфоном. Тепер переходимо в меню Bluetooth. Нам потрібно створити пару з цим RTK-приймачем. Для цього заходимо в підключені пристрої, підключити новий пристрій. GM Pro Model L. Підключити. Це дуже просто. Є. Супер. Тепер заходимо в програму Surpad. І, по-перше, нам потрібно підключити приймач. В перший раз нам потрібно налаштувати програму саме таким чином. Тобто, обрати зі списку Other, тобто інший, тип девайса RTK NMEA і режим зв'язку Bluetooth. І виконати поиск. Є. Маємо наш пристрій. Нажимаємо на нього, щоб виділити. З'єднати. Є. Ми маємо успішне підключення і ми бачимо на екрані зелений приймач. Тобто зараз я відключусь, я покажу, в чому різниця. Ось тут ми маємо білий приймач, да? Після того, як він з'єднався, він стає зеленим. І ми бачимо активне підключення. Ось так. Вже маємо 15-16 супутників. І тепер це ми зробили пару і ми підключили до програми наш RTK-приймач. Далі нам потрібно підключити RTK-поправки, платний сигнал, для того, щоб приймач вже перейшов в режим RTK та видавав сантиметрову точність позиціонування. Для цього заходимо в меню Rover. Тут нажимаємо Stop. Нажимаємо ці три точки. І додати новий профіль. Тут ми можемо йому дати якусь назву, да, і ввести свої налаштування від мережі. Зараз ми будемо вводити налаштування своєї мережі. Після введення всіх налаштувань нажимаємо ОК. Да, знову обираємо цю мережу, натискаємо і нажимаємо ОК, підтверджуємо. І завантажити список. Так? Я завантажу. Інтернет має бути підключений. Якщо список не получений, значить у вас є якась проблема з інтернетом. Це потрібно перевіряти. І так, я шукаю потрібну мені станцію і обираю її. Все. Тепер перевірте, щоб у вас було підключено. Нижні два вимикача були включені. Начати. Є успішно підключений. І ми бачимо, як заповнюється блакитний стовпчик. Примініть. Все. Таке налаштування з'єднання телефону з приймачем ми проводимо тільки один раз на початку, а далі, коли ми вже стабільно працюємо, користуємось, ми тільки включаємо телефон, включаємо програму, включаємо приймач, і все автоматично у нас починає працювати. Декілька секунд і приймач з телефоном автоматично підключився, вже почався пошук супутників, поправки самі пішли, тобто все працює автоматично. Ви тільки включаєте і вже можна робити зйомку, внесення і так далі, будь-які роботи. Дякую за увагу!